Український борщ став нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Національна приналежність цієї страви регулярно ставала приводом для суперечок в соцмережах. Відтак Росія віддавна намагається привласнити її собі. Тож міжурядовий комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини вніс український борщ до списку, що потребує негайної охорони. Усі цікаві факти про національне блюдо та його різноманіття дивіться у наступному сюжеті. Борщ – чи не найулюбленіша страва кожного українця. Його вважають однією з найсмачніших візитівок нашої держави. А віднедавна український борщ і внесли до культурної спадщини ЮНЕСКО. Це простий, звичайний червоний український борщ. Тут йде картопля, капуста, морква, цибуля. Ну, це все буряк, це все тушкується, дається томатна паста. І сіль, цукор, всякі спеції, лавровий лист і борщ готовий. Пан Назар працює шеф-кухарем вже понад 15 років. Каже, за цей час готував безліч варіацій українського борщу. Взагалі-то є декілька видів борщів. Є ще зелений борщ, як я вже казав, це наш простий український борщ. І є ще холодний борщ, холодник називається. Він готується якраз таку жарку пору року. Це там додається редиска, огірочок. Відвар з буряка, сметани, сок лимона, багато зелені. І вже можна там давати, хто любить, або відварну свинину, або відварну телятину. Популярність борщу – не вигадка. Ще у 2019 році він опинився у трійці лідерів серед найпопулярніших страв світу. Та відтоді нічого не змінилося. Цю страву люблять не лише на батьківщині, а й за кордоном. Так, користуються дуже популярністю, полюбляють борщик український, смакують його, питають, якщо немає в меню. Є на карті України регіон, у якому взагалі немає свого борщу. Це Закарпаття. Варять його вкрай рідко, а якщо готують, то лише із картоплі та буряка, без капусти, і називають його львівським. А от у інших регіонах України є свої різновиди усім відомого червоного борщу. Якщо ми будемо їсти борщ в Одесі, він може бути взагалі з рибою. Тобто, якщо він готується на Донеччині, вони готують взагалі їх з рибних консерв так само. Тобто, на Поліссі десь готується борщ з додаванням лісниць, сушениць, тобто вяленої грушки. Варіантів зварити борщ є дуже багато. Після борщу українці очікують, що до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО потраплять також вареники, котлети по-київськи та безліч інших національних страв. Адже й досі Російська Федерація присвоює собі не тільки українську історію та наші землі, а й усі інші здобутки, зокрема гастрономічні.